Змучена горем мати, дружина та вся родина у сльозах. У Луцькому соборі Святої Трійці відспівали Максима Єремію. Чоловік загинув від ворожих куль 20 червня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Мирна долина, що на Луганщині. Ми в першу чергу молимося за спокій його душі. Ми всією нашою громадою хочемо підтримати родину в своїх молитвах, своїх почуттях, своїх емоціях, своїх словах. Звичайно, своєю вдячністю, що виховали достойного сина, достойного брата, достойного чоловіка, що виховали справжнього громадянина з любов'ю в серці до своєї батьківщини. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації в середині березня цього року. Максим, кажуть близькі, ні на мить не сумнівався і одразу твердо сказав: «Я захищатиму нашу країну і виборюватиму мирне небо для всіх українців». По життю діляться, він завжди був оптимістом. Пам'ятаю його завжди ще таким молоденьким хлопцем. Завжди усміхнений, завжди добрий, завжди привітний. Ну, тільки найкращі, найсвітліші спогади про нього. Знаю, що він сам пішов добровольцем. Сумно. Його життя обірвалося на 32-му році. У героя залишилася мати й батько, дружина та діти. Найсумніше, розповідають близькі, що свого наймолодшого синочка лучанин так і не побачив. Дочечка є старшечка і двоє хлопчиків, один тільки родився, то він його і не бачив. Важко це сприймати. Героя проведжали в останню путь всім містом. Я його просила, будь обережний, будь обережний. Максима Єремію поховали на Алеї Героїв у селі Гаражда. Ангеліна Гущина, Василь Марещук, 12 канал.